Йому казали, шансів на життя немає, але він вижив. Учасник бойових дій на Сході Василь Костакій після сильного поранення повернувся додому. Під опіку його взяли односельчани та радикальна партія Олега Ляшка. У березні 2014 року прийшла повістка Василю Костакі. Вручив її чоловікові голова сільради. Дмитро Лупу каже, Василь легко міг оминути мобілізацію. Що він по всій вірогідності мог би свободно попасти по темі, які не брали по состоянию, тому що троє дітей. 2-3 дні где-то подійшов в сільську раду сам і говорить: «Дмитро Дмитрович, дайте ту повістку, я йду в АТО». Василь Костакій декілька місяців був у найгарячіших точках зони АТО в її найнебезпечніший час. Біля Мар'їнки чоловіка важко поранили. Він втратив частину черепа. На виживання було 0%. Так і врачі говорили, що з такими раненнями где-то із 10 тисяч, 5-10 тисяч случаїв один, який виживає. Я неділю сидів в комі, нічого не пам'ятаю. Ні одні лікарі не давали йому шансів на життя, але він вижив. І наша фракція радикальної партії взяла шефство над цим хлопцем. Окрім дітей, годувальника втратили ще хворі батько і брат. Тому ця допомога була життєво необхідною всій сім'ї. Заради цього об'єдналася вся громада. Небайдужі привезли машину дров, провели інтернет, принесли продукти та все необхідне сім'ї. Допомогли оформити інвалідність та нарешті отримати посвідчення учасника бойових дій. Кожен, що може, тим і допомагає. І я думаю, що наша, по большому счету, це наша, мабуть, обов'язаність допомагати таким людям, які попали в таку біду. Вони ж таки захищають нас, захищали нас, і ми тому повинні це все дивитися і бути вже, як говориться, взяти шестерно над них. Інакше без відповідальності це було б, якщо так оставити їх на произвол судьби. Окрім Василя, з Герцаївського району в зону АТО захищати Україну поїхало 88 людей, із них вже 55 повернулися додому. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.